Слава Україні! Розпочалася 225-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби окупанти завдали 5 ракетних та 8 авіаційних ударів. Здійснили понад 65 обстрілів з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення понад 30 населених пунктів. Серед них Біла Церква, Куп'янськ, Білогорівка, Сіверськ, Карлівка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Гуляйполе, Прогрес, Нікополь та Мирне. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку. В районах населених пунктів Рожковичі та Фотовиш Сумської області. На Слобожанському напрямку, в районах населених пунктів Уди, Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Огірцеве, Глибоке, Нескучне та Мілове. На Краматорському напрямку, неподалік Верхньокам'янського, Іванівки, Серебрянки та Спірного. На Бахмутському напрямку, в районах населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Одрадівка, Майорськ, Нью-Йорк та Юр'ївка. На Авдіївському напрямку, в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Піски, Красногорівка, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Новопіль, Времівка, Велика Новосілка, Шахтарське, Золота Нива, Полтавка, Гуляйполе, Червоне, Павлівка, Гуляйпільське, Дорожнянка та Новоукраїнка. На Південнобузькому напрямку окупанти продовжують перегрупування та відведення своїх підрозділів. Обстріляли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії понад 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зокрема, Велике Артакове, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Первомайське, Любомирівка, Солдатське, Правдине, Мирне та Олександрівка. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Солидар, Одрадівка, Бахмутське, Бахмут, Красногорівка, Майорськ та Новомихайлівка. В результаті поступового звільнення силами оборони тимчасово захоплених територій, одночасно з відходом підрозділів російських окупаційних військ, відзначається виїзд поплічників окупаційної влади. Так, за наявною інформацією, з населеного пункту Сватове до Новопскова Луганської області зафіксовано переміщення 3 автобусів прихильників окупантів. Схожа ситуація на тимчасово зайнятій території Херсонської області, де представники приватних охоронних компаній з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим планують евакуюватися назад на півострів. В населеному пункті Рубіжне Луганської області з метою пошуку українських диверсантів та партизанів окупанти ввели комендантську годину та посилили фільтраційні заходи. Продовжує надходити інформація про мінування російськими загарбниками об'єктів інфраструктури міста Енергодар. Авіація Сил оборони завдала понад 15 ударів. Підтверджено ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, збито 9 ворожих БПЛА. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 2 пункти управління, 14 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, а також 8 інших важливих об'єктів ворога. Віримо у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!